Присутні на цьому фестивалі, власне, були журналісти з усієї України. І ми мали щастя побачити ці роботи під час переїзду в автобусі, на зворотньому шляху більше, і мали можливість якось їх проаналізувати. От якщо брати до уваги, що ж це були за роботи і що ж все ж таки стояло таким основним, то дуже багато робіт було, власне, на тему АТО. Моя, власне, програма «Імена», «Откровення від Павла», вона була присвячена Павлу Гірнику, це лауреату національної премії імені Шевченка. Передача не робилась на фестиваль, вона робилась як циклова програма. От. Але, власне, вирішили все ж таки її послати на фестиваль. І от, як мені сказали, насправді передача не фестивальна, але рівень фестивальний. Тобто вона зачепила, вона залишилася в пам'яті, вона мала художній рівень.